викладачі, батьки, діти і наші випускники. Народний відділ дитячої музичної школи номер 13 імені Миколи Коляди міста Харкова вітає всіх з 50-літнім ювілеєм нашої школи. Наш відділ вже півстоліття є невід'ємною частиною дитячої музичної школи номер 13 імені Миколи Коляди. Це півстоліття натхнення, творчості та самореалізації кожного, хто доторкнувся до чарівної музики за допомогою музичних інструментів. В масштабах загальної історії це крапля, але в наших душах це цілий всесвіт. Уроки, академ-концерти, конкурси, фестивалі, творчі поїздки і, звичайно, перемоги – це наше життя, яке є невід'ємною частиною нашої творчості. Безмінним керівником нашої школи з миті її заснування є Зоя Харитонівна Колеснікова, викладач-методист, відмінник освіти України, лауреат муніципальної премії «Почесний громадянин міста Харкова». Під її високопрофесійним керівництвом наша школа досягнула творчих вершин і стала кращою в місті Харкові. В цей рік Зоя Харитонівна поєднала два ювілеї – свій та шкільний. Тож вітаємо її всім народним відділом разом з батьками, учнями та випускниками і бажаємо міцного здоров'я і творчого натхнення на довгі роки. Першим завідувачем відділом був професор Харківського інституту мистецтв Леонід Миронович Горенко. Його послідовниками в різні роки стали Олексій Гімро та Ніна Миколаївна Колобкова. Але найбільший вклад в становлення нашого відділу зробила Наталя Володимирівна Єфімова, викладач-методист, відмінник освіти України, нагороджена ювілейною медаллю «20 років незалежності України». Під її керівництвом на відділі відродилися українські традиційні вечорниці, ансамбль гітаристів став окрасою не тільки відділу, але й школи. Наталя Володимирівна була незмінним сценаристом та ведучою звітних концертів школи та відділу, а як керівник шкільного профкому – організатор численних незабутніх подорожей Україною нашого колективу. Наш відділ багатий на активних, небайдужих, відданих своїй справі людей. Викладач нашого відділу Галина Іванівна Козлова майже 20 років займала посаду заступника директора з навчальної роботи. Ми вітаємо всіх та дякуємо за безцінний вклад в розвиток нашого народного відділу. 2015 року відділ народних інструментів очолює Коновалова Алла Іванівна, викладач класу бандури, викладач-методист, керівник ансамблю бандуристів-співаночки. На відділі активно кипить творче життя, проводяться конкурси та фестивалі для наших юних талантів. Це весняні дзвіночки та Миколайчик-фест. На високому рівні представлена методична робота. Це проведення круглих столів не тільки для викладачів відділу, а й для викладачів народних інструментів міста Харкова, області та сусідніх регіонів. Ансамбль бандуристів-співаночки під керівництвом Коновалової Алли Іванівни та оркестр народних інструментів під керівництвом Аленікової Анни Миколаївни є візитівкою нашого відділу, незмінними учасниками шкільних та міських концертів та переможцями багатьох конкурсів та фестивалів. Незважаючи на важкий воєнний час і складні умови, наші викладачі продовжують працювати, а діти – навчатися. Ми віримо в майбутнє українського Харкова і, звичайно, перемогу. Наш ювілейний концерт складається з двох частин. Перша – це наше творче минуле. І назва символічна – музика у серці назавжди. А цьогорічний концерт наші учні та викладачі записували з різних куточків України та світу і назвали свій концерт «Весняні струни миру». Тож бажаємо усім тільки радісних мелодій життя, високих нот удачі, мажорного настрою і, головне, мирного неба над усією Україною. Ми обов'язково зіграємо переможний концерт і зберемося нашою великою музичною родиною. Тож, приємних переглядів і до нових зустрічей в кращій музичній школі міста Харкова!
Юлія Пігаль, Ольга Задер, В'ячеслав Даніченка, Олександр Кальніченка, Анна Олейникова, Михаїл Дріченко.
Вітати свою улюблену школу з ювілеєм, з 50-річчям. Це дуже велика дата. Та хочу подякувати за те, що колись, 17 років тому, вселили мені любов до музики. Тут народжуються нові таланти та працюють найкращі викладачі. Я хочу побажати школі нових музичних досягнень, постійного розвитку, творчого успіху та мирного неба над головою. Дякую за те, що ви робите. Мене звати Подольський Ілля, я випускник 1997 року дитячої музичної школи номер 13 міста Харкова імені Миколи Терентьєвича Коляди. Хочу привітати керівництво та педагогічний склад, а також всіх випускників і вихованців закладу з напівстолітнім ювілеєм. За ці 50 років зі стін школи вийшла велика кількість відомих у всьому світі музикантів, лауреатів міжнародних конкурсів, а також людей, які, можливо, не пов'язали своє життя безпосередньо з музикою, але кожен день відчувають любов до прекрасного, яку виховали викладачі цієї школи. Хочу подякувати вам за те, що ви робили, а також за те все, що ще обов'язково зробите на ниві виховання культурно-освіченої молоді та справжніх громадян України. Хочу побажати миру, нових творчих здобутків та талановитих вихованців у новому напівстолітті.
Від щирого серця вітаю Харківську дитячу музичну школу номер 13 з ювілеєм. Хочу висловити вдячність всім викладачам школи, адже саме завдяки вам я отримала змогу стати справжнім професіоналом своєї справи. Особливу дяку хочу висловити Коноваловій Алі Іванівні. Дякую, що не просто навчили грати на інструменті, а подарували любов до музики. У цей святковий день хочу побажати нашій школі більше нових проєктів, творчих здобутків, а найголовніше – якнайшвидше зустрітись в нашому мирному українському Харкові. Зі святом! Вітаю з 50-річчям свою рідну музичну школу імені Миколи Коляди, а особливо відділ народних інструментів та клас бандури, де мала радість навчатися під керівництвом Коновалової Алли Іванівни. І хоча професійною музиканткою так і не стала, та завдяки вам та всім моїм любим викладачам, шкільні роки в музичній школі згадую з теплом та приємною ностальгією.
Тому бажаю усім нам швидшої перемоги, а школі тільки процвітання і цікавого навчального процесу для всіх учасників. Закончила школу, и знаете, когда выпускаешься, сначала тебе так немножко радостно, что вот ты закончил школу, не надо будет больше учить пьесы, готовиться к концертам, все это было так сложно, а потом на самом деле так сильно скучаешь по всему этому процессу, по всем репетициям, концертам, урокам музыкальной литературы, сольфеджио, игре в оркестре. Все это было очень классно, и такие классные воспоминания потом у тебя есть. Так что обязательно цените время, проведенное в музыкальной школе. Она на самом деле очень дорогого стоит. Поздравляю всех учителей, которые упорно трудятся над каждым учеником. Желаю вам крепкого здоровья и море терпения. Также поздравляю всех учеников. Желаю вам подходить к каждому уроку с интересом, творчеством и радостью. Чтобы поскорее настал мир, и наша школа снова заработала очень много.
Музика.